Замети, оперативні виїзди та відключення електропостачання. З 23 лютого по 2 березня на Дніпропетровщині – штормове попередження. На область насунувся балканський циклон, що приніс штормовий вітер і сніг, подекуди з дощем. Головне управління ДСНС в Дніпропетровській області повідомляє про 55 випадків надання допомоги на дорогах. Надзвичайники діставали із заметів вантажівки, легкові автомобілі та карети швидкої. Також вони ліквідували 4 аварійні дерева. Без електроенергії залишилися 15 населених пунктів. Надзвичайники зазначають, зараз ситуація в області більш-менш стабільна. Дороги обласного значення розчищені. Допомога в основному необхідна вантажівкам та іншому великому транспорту. По області у нас є переважно надання каретам швидкої медичної допомоги, так в Павлограді. Ось щойно витягли карету швидкої з Породіллям, яка прямувала до лікарні. Наразі ситуація у нас з автошляхами задовільна, всі дороги проїзні, відкриті, ще працює снігоприбиральна техніка і в деяких районах працюють, надають допомогу рятувальні підрозділи. Очистительные утра работают. Это ж не один дом, а 6 домов. На одного человека 6 домов получается. А что, тяжело. Нет, совсем не устраивает, абсолютно. Вот здесь устраивает, но туда выше, там не подойти и не пройти, не перейти. Да, где там тяп-ляп? Да, пробираемся вон как можем. Вчера упала, девчата подняли, а так вон ноги поломала. Нет, тут не спорю, тут нормально, а во дворе нигде ничего нет. Ну вы же видите, что их не почистили. Нет, не прочищены ничего. Очень тяжело проходить мимо двора вот это вот и вообще очень плохо. Терпимо. Не, ну тут вообще ничего на рынках нет, конечно. Для пешехода вообще-то спотыкаюсь и падаю. Я с утра не выходила, у нас во дворе полно снега. Там вообще ноги вот так вот вязнут. В больницу мы шли сегодня в шестую. А там тротуары не прочищены, пришлось по проезжей части идти. Смотрели так, чтобы машина не сбила, и обходили по проезжей части. Прочищено плохо, конечно. Нет, конечно. Ну тут хоть на базаре нет, а там пройдите чуть дальше в домах, нету во дворах. Значит, чистят возле домов, а общественное пользование не очень хорошо. Меня все устраивает. Я жила в Сибири, на севере, на Урале, всю жизнь прожила. Так что я знаю, что это такое. Для меня это несложно. Мне 74 года. Я хожу, ну, если ночью был такой снегопад, и люди не успели, ну, уберут. Придет время, уберут.